Сила людських почуттів проти сили війни Василь Володимирович Биков, відомий білоруський прозаїк, удостоєний на батьківщині почесного звання, народний письменник, людина щедрого таланту і кришталевого сумління, яку називають совістю Білорусі. Биков увійшов в історію літератури як митець воєнної теми, але завжди говорив, що війна йому не цікава. Значно більше мені хочеться розмірковувати не про війну, а про моральний світ людини і можливості її духу, зауважував він. Майбутній письменник з'явився на світ 19 червня. 1924 року в селі Бички Вітебської області. Батьки його були простими селянами. З дитинства хлопець захоплювався малюванням, тому після закінчення восьмирічки вступив на скульптурне відділення Вітебського художнього училища. Утім, невздовзі навчання довелося покинути. Стипендії було скасовано, а родина платити за веселеву освіту не могла. Незважаючи на скрутні обставини, наполегливий юнак не опустив руки і в червні 1941 року екстерном склав виспити за 10 клас. Коли почалася Велика Вітчизняна війна, Биков працював на будівництві оборонних споруд в Україні. У Білгороді він відстав від своєї колони і ледь не був розстріляний червоноармійцями за підозрою шпигунстві. У 1942 році Василя мобілізували. Спочатку він служив у піхоті, потім у винищувальній протитанковій артилерії. На фронті майбутній письменник пережив чимало випробувань. Двічі був поранений, потрапляв до списків, зниклих безвісті. Його ім'я навіть залишилося на одній з братських могил. Не забудьте, звертався биков до сучасників. Він не раз говорив від імені мертвих, маючи на це повне право. У 1944 році весь полк Василя Володимировича поліг у боях за Кіровоград. Мене було поранено в ногу, згадував потім письменник. Один танк повернув на мене. Я кинув протитанкову гранату, але невдало, і ледве встиг підібгати ноги. Танк буквально втиснув у сніг поли моєї шинелі. Уранці село знову атакували німецькі танки, зім'яли оборону. Я виповз із хати на дорогу, де мене підібрала підвода, яка останнє йшла із села. Один танк зупинився проти нашої хати і розстріляв її. Будинок загорівся. Вочевидь, усе це і спостерігав мій командир батальйону. Він, звісно, не знав, що за 15 хвилин мені вдалося виповзти на вулицю. Після шпиталю я потрапив в іншу частину. Так Биков потрапив до списку загиблих. Уже після перемоги письменник поклав квіти біля Обелізка над братською могилою на Кіровоградщині, де в переліку полеглих бійців 111-ї стрілецької дивізії значилось і його ім'я. Після лікування в шпиталі Биков пройшов бойовий шлях від молодшого лейтенанта до командира взводу армійської артилерії. Брав участь у визволенні Румунії, Болгарії, Угорщини, Єгославії, Австрії. Усю свою творчість Биков присвятив темі війни. На запитання, чому так сталося, він відповідав. Напевне, тому, що минула війна була всеосяжною, і там усьому було місце. Під час війни, як ніколи, ні до, ні після неї виявлялася важливість людської моральності, непорушність основних моральних критеріїв. Відомим талановитий прозаїк став після публікації повісті Третя ракета у 1962 році. Потім світ побачили його проникливі твори Альпійська балада, Мертвим неболяче, Обеліск, Піти і не повернутися знак біди. Сотников, дожити до світанку та інші. Інколи критики дорікали Василю Володимировичу за те, що в його книжках майже немає батальних сцен і воєнних реалій. Проте такі закиди бикова не зачіпали, адже насамперед він мав на меті дослідити те, що відбувається з людиною в людських умовах війни. Раз у раз повертаючи читачів у воєнне минуле, письменник прагнув розповісти їм гірку правду про той лихий час. Домагаючись реалістичного зображення у своїх творах, він максимально використовував відповідні можливості художнього часу, художнього простору, пейзажу. Література на довідка. Художній час час відтворений у літературному тексті. Події в сюжеті можуть розгортатися послідовно, відбуватися одночасно, повертатися в минуле або забігати наперед. Так автор зосереджує увагу на важливих ситуаціях, коли герой стоїть перед вибором, виявляє свої ключові якості. Художній простір важливий компонент літературного твору, який визначає місце, де відбуваються події, зв'язуються сюжетні лінії, діють персонажі. Суттеву роль у створенні художнього простору відіграє пейзаж, картини природи в художньому тексті. Пейзаж має композиційне значення, виступає тлом, на якому відбуваються події, допомагає зрозуміти і відчути переживання, душевний стан героїв. Одним з перших серед письменників СРСР биков показав долю маленької людини на великій війні. Одним з перших він заперечив твердження радянських ідеологів про те, що полон є виною і ганьбою солдата, змалювавши його як трагедію гідно співчуття. Ці здобутки письменника яскраво втілилися в його знаменитій повісті Альпійська Балада. Від середини тисяча х років Василю Володимировичу довелося пережити іцькування в державній пресі і заборону своїх творів на батьківщині. На той час уже тяжко хворий він змушений був виїхати до Європи. Однак, останній місяць письменника минув у рідній Білорусії, яку він називав Смарагдовою країною.